Взяли ребенка, 3 лет мальчик. Забери мальчик. Донбасс. Да и Гитлер, кстати, был лично сейчас. Наш постоянный эксперт, там, постоянный эксперт, там. Русский фейк. Иди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо. Вітаю, це Вадим Міський, і ми знову беремося розбирати найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препарувати їх на шматочки, спростовувати і таким чином тримати у формі власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Російські пропагандисти поширюють у пабліках інформацію про те, що влада України нібито готується до здачі Харкова, а також низки інших північних міст. Сьогодні у випуску ми розберемо ці чутки і поговоримо про те, чи варто непокоїтися харків'янам, сумчанам та мешканцям півночі України. Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України укотре доводиться спростовувати повідомлення, які ширяться в російських телеграм-каналах. Там з'явилася інформація про те, що керівництво Харкова нібито готується до втечі з міста. У пабліках пишуть, що про такий намір керівництва на чолі з Ігорем Тереховим нібито свідчить виділення коштів на ремонт західного виїзду з міста. Йдеться про дороги в районі Люботина і Коротича. У Центрі протидії дезінформації при РНБО повідомляють, що повідомлення про буцімто втечу міської адміністрації з Харкова не відповідають дійсності і є інформаційно-психологічною операцією росіян. Схожі чутки всередині лютого ширилися і щодо Сум та Сумської області. Начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко спростував чутки щодо загрози нового наступу з півночі, а також щодо можливої окупації області. Він зазначив, що Збройні сили України сильні та готові давати відсіч. Тим не менше, дерга окупантів не залишають спроб проникнути на територію північних областей України. Про посилення таких спроб повідомляли прикордонники наприкінці минулого та на початку цього року. Меседжі росіян про те, що готується новий великий наступ на Україну, ширяться з осені і періодично з'являються вкиди про підготовку начебто до здачі то Сумщини, то Харківщини, то Чернігівщини. Тобто сьогоднішній фейк унікальним не є. Це частина більшої інформаційно-психологічної операції росіян, яка покликана сіяти паніку серед українців. Проте, насправді, здатності провести наступ на двох напрямках одночасно, тобто на сході України і на півночі України, Росія не має через брак сил та засобів в армії. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Вадим Скібіцький у інтерв'ю виданню «Інтерфакс Україна», яке було оприлюднене 21 лютого. Розвідник Вадим Скібіцький каже, що на сьогодні Росія продовжує стратегічну операцію лише на одному напрямку. У неї немає ні військ, ні сил, ні засобів, аби проводити потужну наступальну операцію на півночі України. Резерву стратегічного зараз немає у Російської Федерації, але намагаються його створити, наголосив Вадим Скібіцький. Наразі основні зусилля росіян зосереджені на Авдіївці, Куп'янську і Лимані. Тому завдання, яке стоїть зараз перед ними, це вихід на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей, каже розвідник. Тим часом північний кордон постійно укріплюється, а кількість російських військ, які стоять на цій ділянці кордону, постійно відстежується. Про це повідомляв наприкінці січня прес-офіцер командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо в ефірі «Еспресо». Кількість російських військ, які знаходяться на північному кордоні, вони відслідковуються. Зараз війна триває в такому онлайні, будемо говорити, і зробити якісь приховане переміщення сил і засобів для обох сторін практично неможливо. Тому, крім того всього, на північному кордоні здійснюється укріплення, відповідно, є теж сили і засоби, проводиться інженерне обладнання кордону, тому наразі для харків'ян загрози з півночі немає. Це були слова пресофіцера командування сухопутних військ Збройних сил України Володимира Фітьо. Поширюючи такого роду дезінформацію, пропагандисти мають на меті посіяти панічні настрої в народу України, зокрема серед мешканців північних областей.
Напередодні президентських виборів в Росії окупаційні так звані адміністрації та пропагандисти просувають меседж про те, що 85% населення на тимчасово окупованих територіях України начебто підтримують Путіна. Про це пишуть у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України. Росіяни також відправили на окуповані території спеціальні загони, аби створити видимість підтримки Путіна. Їхнє завдання полягає в тому, аби курувати фальсифікації бюлетенів і стежити за роботою так званих виборчих комісій. Як варто діяти Україні, аби домогтися невизнання російських виборів у світі, і на чому варто робити акцент, пояснює Катерина Рашевська, юристка громадської організації «Регіональний центр прав людини». Коли ми хочемо політики невизнання реальної і ефективної, то маємо знайти щось іще ширше, аніж просто проведення виборів на окупованих територіях. І з даної точки зору систематичні порушення прав людини, які фактично супроводжують цей виборчий процес. Вони йому передували, вони його будуть супроводжувати, і вони явно послідують опісля, як тільки хтось захоче проявити певну нелояльність до новообраного президента Російської Федерації в лапках. І ці широкомасштабні та систематичні порушення прав людини, залежно від їхнього рівня тяжкості, можуть сягнути порогу справді міжнародного злочину, злочину проти людяності. Список цих злочинів не є вичерпним у Римському статуті, і тут, ймовірно, можна буде запустити цілу кампанію до кваліфікації ордеру існуючого на арешт, виданого Міжнародним кримінальним судом проти Володимира Путіна за депортацію українських дітей. До речі, багато говорили, яку мету переслідує Путін, проводячи вибори на окупованих територіях України. Я абсолютно погоджуюся з тим, що це спроба легітимізувати анексію, але мені здається, є ще щось. Тому що інакше, чому би Путін у обставинах, коли абсолютно ніхто йому не може заборонити просто фальсифікувати вибори, там бюлетні, в яких усі як один проголосують за Путіна, чи там будь-яким іншим чином просто продемонструвати, що 99,99% населення, в тому числі окупованих територій, обрали його як президента. Тут є досить така путінська мета – глобальне перевиховання населення на окупованих територіях і викорінення їхньої української ідентичності. Але навряд чи йому це вдасться, тому що, вочевидь, той масштаб порушень, який був до початку виборчого процесу, вже є достатнім, щоб поставити під сумнів Путіна як легітимного президента. Це був коментар Катерини Рашевської, юристки ГО «Регіональний центр прав людини». До речі, взяти участь у незаконних так званих виборах на поневолених територіях можна як з російським, так і з українським паспортом, ID-карткою чи іншим документом, який посвідчує особу. А це, в свою чергу, свідчить про провал примусової паспортизації на окупованих територіях. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Водночас це черговий інструмент російських спецслужб для того, аби виявляти неблагонадійних українців. Це були головні фейки на сьогодні. Пам'ятайте, що не варто вірити усьому, що ми бачимо, чуємо чи читаємо в інтернеті. Особливо, якщо інформацію отримали із анонімних джерел. Від них я взагалі раджу вам відписатися. Натомість надійну інформацію завжди можна знайти в офіційних джерелах і на ресурсах суспільного мовлення. Українському радіо, телеканалах «Перший» і «Суспільна культура», вебсайті «Суспільне новини» і в соціальних мережах «Суспільного». І не забуваємо, що те, як ми поводимося з інформацією, що ми перевіряємо, а що одразу ширимо чи переказуємо, усе це може допомогти або завадити ворогу вести інформаційну складову війни. Тому вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі. Руський фейк. Іди на... Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.